Кримські татари – народ, чий складний етногенез з багатьма лініями складався саме на цій території. Тобто з будь-яких підходів різних країн – це те, що зветься першою нацією, яка оформлялася значно пізніше, але чиї предки заселяли цю територію раніше, ніж будь-які пізніші сучасні країни, держави і утворення. Це один з критеріїв. Далі те, що не завжди підкреслюється, але що ми намагаємося впровадити в українське законодавство і юриспруденцію. Де-факто до корінних народів в сучасному світі відносяться ці етнічні групи, які не є домінуючою більшістю і не мають власної державності ані на території своєї батьківщини, території проживання, ані поза межами країни свого громадянства. Ну, далі більш-менш зрозумілі стандартні ознаки, такі як власна самобутня ідентичність, яка складається з мови, релігії, традицій, побутових, якихось соціальних власних інституцій. І є бажання не просто зберегти, а розвинути цю власну ідентичність і самобутність, передати нащадкам і таке інше. Далі, одне з найважливіших ознак, яка дуже важлива на усвідомлення, чому кримські татари не просто можуть вважатися корінним народом, а мають власні репрезентативні органи, які мають легітимне право говорити від імені усього народу, бо вони демократично обрані народи. Це дуже важливо. Курултай імедж ліс.